рамках даного проєкту у нас як вже відбулися, так і заплановані певні активності, які, звісно ж таки, пов'язані із нашою поліцейською діяльністю. А чому ми взагалі беремо участь у даному проєкті? Тому що питання безпеки для поліцейських – це питання номер один. Це найважливіше питання, і, звісно, ми хочемо, щоб всі мешканці нашої громади почували себе в безпеці. А тож, з цією метою ми беремо участь у реалізації даного проєкту. А які ж активності ми проводимо, збираємося проводити? Перш за все, це курси самооборони. А з 2020 року ми проводимо ці курси час від часу на базі управління патрульної поліції. Ці курси користуються неабияким попитом серед особливо жіночого населення, тому що, як показало опитування, жінки не почувають себе в безпеці і вони приходять на ці курси для того, щоб навчитися не тільки фізично себе захищати, тому що курси, як правило, мають 4 компоненти. Перший компонент – це фізичний захист, другий компонент – це юридична компетенція, тобто жінка повинна, учасниця повинна розуміти, що, як за себе правильно постояти, як діяти в тій чи іншій ситуації. А наступний компонент – це психологічна підтримка і також домедична допомога. А всі ці компоненти проводяться кваліфікованими працівниками, це як патрульні поліцейські, так і запрошені тренери компетентні, які надають всю можливу інформацію, всю потрібну, необхідну інформацію на цих курсах. Сьогодні, враховуючи умови сьогодення, ми бачимо, знову ж таки, великий попит на продовження даних курсів. Тому вже на сторінці управління патрульної поліції в Полтавській області, на сторінці громадської організації є анонс із оголошенням наступних курсів. Тому в мене до вас буде таке прохання по можливості поширити цю інформацію для того, щоб якомога більше учасниць приєдналося до цих курсів. Звісно, якщо буде дуже велика кількість, то буде розбито ці курси на декілька етапів, тому що кількість учасниць, знову ж таки, враховуючи умови сьогодення, вона буде обмежена в одній групі. Але якщо буде багато бажаючих, ми можемо зробити декілька груп і для того, щоб ефективно, результативно провести дані курси. Другим компонентом співпраці нашої у проєкті є протидія домашньому насильству. Тут я можу говорити дуже багато і дуже довго. Ми, як поліцейські, ми протидіємо домашньому насильству, але також ми працюємо на попередження домашнього насильства, і, на мою думку, попередження є найважливішим компонентом, навіть важливішим, ніж сама протидія. Тому ми робимо великий акцент на просвітницькі заняття із громадянами, із дорослими, із дітьми. Працюємо над тим, щоб виховувати нульову толерантність до домашнього насильства.